Знову чорний дим над окупованим Луганськом, і там не обирають папу. Там другий день поспіль лунають вибухи. Греміти почало з самого ранку, тоді нібито під удар потрапила будівля колишньої академії МВС у Луганську, яка використовувалась російськими окупантами як казарма для особового складу. А надвечір до окупованого міста знову завітала бавовна. Цього разу, повідомляють у соцмережах, вибух пролунав у військкоматі, де базувалися російські військові. Я нагадаю, напередодні вибухи лунали на території колишнього машинобудівного заводу «СТО». Припускаю, що його російські окупанти використовували як пункт постачання та ремонтну базу військової техніки. Сергій Шакун, офіцер Збройних сил України 111-ї бригади територіальної оборони Луганщини, долучається до нашого ефіру. Пане Сергію, раді вас бачити. Доброго ранку, слава Україні. Доброго ранку. Героям слава. Пане Сергію, а розкажіть нам, будь ласка, що ж то за вибухи такі були на Луганщині? Чи є у вас якісь деталі? І скільки техніки, особового складу, боєприпасів, наскільки цього всього зменшилося у російських військових? Ну, такої інформації повної ще нема. Ну, то, що бачите, за 9 років на Луганщині, в Луганську, не на Луганщині, а в Луганську, можна сказати. То, що пролунали вибухи, то, що ми вже достаємо до Луганська, раніше не могли. Зараз ми показуємо, що святкування 9-ї річниці референдуму чи там Республіки Луганської, ми їм дали свій салют. І то, що зараз ви показали, де відбулися прильоти, ну, це справді один із заводів в промишленій зоні Луганщини. Там поруч також є ще точки, які відомі, де москалі зберігають техніку. То, що прильоти були по то вчора, це і ЛВД те ж саме, це бивший інститут внутрішніх справ, де були казарми з особовим складом. А також ввечері вже повідомили про військкомат, де ще з 2014 року було розташування москалів і велика кількість. Так що прилітає точково і дуже влучно. Я бачу неофіційну інформацію про те, що так звана влада в Луганську заборонила використовувати мобільний інтернет на певний час, очевидно, підозрюючи, що його використовують для того, аби передавати координати об'єктів Збройним силам України. Але ще раз підкреслюю, ця інформація не очевидна. Якщо говорити взагалом, в цілому, той факт, що Україна отримала змогу, отримала озброєння і демонструє уже, що вона вміє і знає, як його використовувати, що він змінює для росіян? Можливість москалям і можливість тим зрадникам луганським швидше покинути Україну. Це саме головне, те, що ми зараз сьогодні демонструємо. Що ми їх достанемо скрізь і краще їм зараз покинути, звільнити нашу українську землю, щоб ми повернулися додому і почали наводити лад на Луганщині. Це основне. Пане Сергію, під Бахмутом російські окупанти втрачають свої позиції, Збройні сили України повільно, але впевнено просуваються. А яка ситуація на Луганщині? Наскільки багато локальних контратак відбувається? І чи є якийсь локальний наступ на лінії зіткнення? Ну, по луганському напрямку ми беремо, це Лиманський напрямок на Креміну, Сватівський напрямок. Ну і інше ще є, то що ми не будемо казати, і скрізь на протязі, не можу сказати, от знаєте, що зараз тільки. От з прошлого року, як був звільнений Донецький лиман, була звільнена Харківщина, з Харківщини пішли на Сватівщину. І постійно того ж самого москаля не давали йому спокою, і москаль отримував велику кількість, можна сказати так, втрат, велику кількість втрат. Також це було на Лиманському, на Кремінському напрямку. Так що москаля постійно Збройні сили України тренують і вибивали з позиції. Потім була така ситуативна війна. Кремінського лісу майже вже нема, тому що там залишились одні агристі дерев.
Якщо Бахмут, це у нас його видно, то що там дома понівечно знищені, місто знищено, то точно так можна сказати, от напрямок Луганщини, це Кремінський ліс, де однаково, що Бахмутський напрямок, що Лиманський, ну, Кремінський напрямок був, так що. А якщо говорити про інтенсивність якихось наступальних операцій, які проводять росіяни, то яка вона і які ресурси до цих операцій вони залучають? І який це тип атак? Тобто це якісь там розвідка боєм чи якісь невеликі загони? Як вони намагаються атакувати? Ну, москаль за час ведення бойових дій навчився, і якщо раніше він йшов маршем і людей не шкодував, то зараз москаль продовжує вести артилерійські обстріли, танки виїжджають, обстрілюють. Тобто, як такового, щоб уже кидати сили живих людей, він уже став менше. Але все одно то проводяться, якраз і диверсійні групи продовжують заходити. І також виявляють ті позиції, які є у наших військ. І знову можу сказати, що у них людського ресурсу дуже велика сила. І вони не шкодують їм, то що є люди, які у них копають, яких їх закидують, і вони як копають, як кроти закапуються. І їм їх не шкода. Є загранотряди, ті, які, якщо москаль сипеться і починає бігти, їх розстрілюють на місці. Там з ними не бавляться нічого. Так що. Центр національного супротиву, він повідомляє про те, що в Луганській області медики працюють цілодобово, тому що дуже багато поранених росіян. А наскільки багато? Настільки нам відомо, то що лікарні по Луганську, по Луганській області просто забиті москалями. Забиті і вони, і ті ж самі різні відділення, які були там інфекційні чи хірургічні, вони їх забивають повністю пораненими своїх. Так що, і це не тільки Луганськ, це і за Луганськом, що велика кількість поранених на сьогоднішній день у москалях. А де ж лікуються місцеві жителі? Ну, а хто думає за місцевих жителів? За місцевих жителів там не думають. Там лікарню звільнили, заселили туди, завезли москаля і все. Так що, якщо ще проводили наступальні дії, то лікарні забувалися дуже швидко. А за місцевих жителів там ніхто не думає. Як щодо Збройних сил України? Чи всі потреби нагальні, які є у нашого війська, на вашій ділянці фронту, зрозуміло, там у вашій зоні відповідальності, задоволені? І, можливо, якісь із них потребують вирішення? Ви хотіли звернути на них увагу? Да, більше зброї, більше снарядів, більше артилерії. Це основне те, що потрібно на сьогоднішній день. Більше зброї, більше снарядів. Так що. Ну, я думаю, ви не унікальні в своєму прагненні. Я думаю, жоден офіцер Збройних сил не відмовився від того, щоб отримати ще більше зброї, більше снарядів, аби нищити ворога. Ну, да. Щоб москаль отримував і дуже добре отримував. І ще раз кажу, щоб москаль швидше покидав територію України, тому що вже задовбали. Дуже дякую вам за інформацію. Сергій Шакун, офіцер Збройних сил України, 111-ї бригади ТРО Луганщини, був з нами на прямому відеозв'язку. Почули від нього інформацію про те, якими були удари останніх кількох днів по об'єктам у Луганську.